Шановні студенти, вас вітає кафедра гістології, цитології та ембріології Харківського національного медичного університету. Я асистент кафедри, кандидат медичних наук Мар'їнко Наталія Іванівна. Зараз ми з вами поговоримо про кровотворення або про гемопоез. Кровотворення або гемопоез – це процес утворення формених елементів крові. Формені елементи крові – це еритроцити або червоні кров'яні тільця, або ще їх називають червонокрівці, лейкоцити або білі кров'яні тільця або білокрівці та тромбоцити або кров'яні пластинки. Тут ми бачимо еритроцити, лейкоцити та тромбоцити. Серед формених елементів крові лише лейкоцити є справжніми клітинами. Вони мають ядро, цитоплазму із органелами. Еритроцити та тромбоцити є постклітинними структурами. Вони утворюються із клітин, але клітинами не є. Еритроцити – це постклітинні структури, вони утворюються із ядровмісних клітин-попередниць, однак ці клітини втрачають своє ядро і утворюються постклітинні структури еритроцити. Тромбоцити є фрагментами материнської клітини мегакаріоциту, тобто фрагментується цитоплазма і утворюються кров'яні пластинки. Отже, незважаючи на наявність коренів цит у назві формених елементів, ці формені елементи більш коректно так і називати формені елементи, а не клітини, оскільки лише лейкоцити є істинними клітинами серед них. Тут ми бачимо малюнок мазка крові, це еритроцити, різні лейкоцити, у тому числі нейтрофіли, лімфоцити, еозинофіли, базофіли та моноцити, і тут також розташовані тромбоцити або кров'яні пластинки. Гемопоез або кровотворення розділяють на два періоди – це антенатальний та постнатальний гемопоез. Антенатальний гемопоез відбувається в ембріональному періоді – це формування крові як тканини. А постнатальний гемопоез відбувається після народження і забезпечує підтримання кількості формених елементів крові. Отже, є антенатальний та постнатальний гемопоез – антенатальний до народження, постнатальний після народження. Антенатальний гемопоез розділяють на три періоди – це мезенхімально-жовтковий, гепатотимолієнальний або печінковий гемопоез та кістково-мозковий. Мезенхімально-жовтковий період гемопоезу триває протягом 2-3 тижню ембріогенезу та забезпечується мезенхімою жовткового мішка. Гепатотимолієнальний забезпечується печінкою із 4 тижня, тимусом із 7-8 тижня, селезінкою із 12 тижня та лімфатичними вузлами із 16 тижня. Тобто гепатотимолієнальний, печінка, тимус, селезінка. І також лімфатичні вузли забезпечують цей період гемопоезу. І потім із 12 тижня гемопоетичні клітини заселяють червоний кістковий мозок. І починається кістково-мозковий або медулярний період антенатального гемопоезу, що починається ще в ембріональному періоді і переходить у постнатальний період гемопоезу, що забезпечується червоним кістковим мозком. Цей період відбувається після народження. Тобто до народження утворення формених елементів крові забезпечується мезенхімою жовткового мішка, печінкою, тимусом, селезінкою, лімфатичними вузлами та червоним кістковим мозком. Але після народження лише червоний кістковий мозок забезпечує кровотворення. Решта органів забезпечують інші властиві їм функції у постнатальному періоді життя. Лише червоний кістковий мозок забезпечує кровотворення після народження у постнатальному гемопоезі. І далі по черзі починаємо із мезенхімально-жовткового гемопоезу. Всі клітини сполучної тканини, у тому числі і клітини крові, утворюються із клітин ембріональної сполучної тканини – мезенхіми. Тут ми бачимо ембріон, ектодерма, ентодерма і між ними розташована мезодерма. І недиференційованою частиною мезодерми є мезенхіма. Ось тут розташована мезенхіма – це ембріональна сполучна тканина, що представлена мезенхімальними клітинами. Вони мають таку досить цікаву форму з довгими відростками, вони комунікують між собою, і між ними розташована міжклітинна речовина. Тут ми бачимо ембріон, і це мезенхіма. Це мезенхімальні клітини. І ці мезенхімальні клітини мають два шляхи розвитку. Вони розділяються на СКМ – стовбурові клітини механоцитів та СКК – стовбурові клітини крові. Тобто є два шляхи розвитку мезенхімальних клітин. Із СКМ, із стовбурових клітин механоцитів, утворюються резидентні клітини сполучної тканини – це фібробласти, фіброцити, хондробласти, хондроцити, остеобласти, остеоцити та інші. А із СКК, із стовбурових клітин крові, утворюються усі клітини та формені елементи крові.
Отже, пренатальний період гемопоезу починається із гемопоезу, що забезпечується жовтковим мішком. Цей період має назву ще мезобластичний гемопоез або мезенхімально-жовтковий період. Він триває протягом 2-3 тижня гемопоезу. Кровотворення починається у мезенхімі жовткового мішка. Тут ми бачимо ембріон, його тіло. Це ентодерма, що утворилась із жовткового мішка. Частина ентодерми опинилась всередині ембріона, сформувала первинну кишкову трубку. Це жовткова протока, що поєднує первинну кишкову трубку із жовтковим мішком. Це жовтковий мішок. Це ентодерма. І тут також він оточений мезодермою. І тут знаходиться мезенхіма жовткового мішка. Саме тут починається первинний гемопоез. Саме тут формуються первинні гемопоетичні клітини. Не в тілі ембріона, а поза його межами. Тут ми бачимо ембріон, жовтковий мішок. І цей жовтковий мішок досить сильно васкуляризований. Тут ми бачимо велику кількість кровоносних судин. І саме за рахунок цих судин гемопоетичні клітини мігрують із жовткового мішка і заселяють різні органи зародка. І що ж тут відбувається у мезенхімі жовткового мішка? У жовтковому мішку є мезенхімальні клітини, такі ж, як і у інших частинах тіла зародка. Вони мають довгі відростки, і вони формують скупчення, із яких утворюються гемопоетичні острівці. Такий гемопоетичний острівець включає 3 типи клітин. Внутрішні клітини – є клітини, які утворюють стінку первинної кровоносної судини, і є клітини, що оточують цей острівець. Тут ми бачимо також первинні судини, клітини, що знаходяться всередині, клітини первинної стінки цієї судини і клітини, що розташовані навколо. Так от, ті клітини, що опинились всередині, диференціюються у СКК, у стовбурові клітини крові, які забезпечують інтраваскулярний первинний гемопоез, що відбувається всередині цієї судини. Наступні клітини утворюють ендотелій первинних кровоносних судин, і з них у подальшому ембріогенезі утворюється ендотелій кровоносних судин. А решта клітин мезенхіми, які опинились поза межами первинної кровоносної судини, диференціюються у СКМ – стовбурові клітини механоцитів. Тут ми бачимо первинний гемопоетичний острівець. І тут всередині первинної кровоносної судини відбувається мезопластичний гемопоез. І далі із гемопоетичних острівців ці клітини мігрують через первинні кровоносні судини і заселяють різні органи зародка. Тут ми бачимо жовтковий мішок, і з нього через кровоносні судини ці клітини мігрують і заселяють різні органи. Кровотворення при цьому типі гемопоезу відбувається інтраваскулярно всередині судин, тобто гемопоетичні клітини знаходяться всередині судин, вони тут циркулюють, і з них утворюються різні формені елементи крові. Утворюються клітини мегалобласти, із яких утворюються мегалоцити, це первинні еритроцити. Вони можуть бути ядровмісними, інколи без'ядерними еритроцитами. Це первинні еритроцити. Інколи у дорослому періоді життя такі мегалобласти утворюються унаслідок B12 або фолієво-дефіцитної анемії. При цьому кровотворення відбувається за ембріональним типом, тобто утворюються ядровмісні еритроцити. Нагадаю, у нормі еритроцити ядра не мають. І такі мегалобласти, ядровмісні еритроцити, та мегалоцити, без'ядерні гігантські еритроцити, циркулюють у крові, але вони не є функціонально спроможними, і це досить тяжка анемія, що також називається перніціозною або злоякісною. І повертаємось знову до гемопоезу. Пізніше також у мезенхімі стінки жовткового міхура утворюються без'ядерні вторинні еритроцити, нормоцити, які характерні і у постнатальному гемопоезі, тобто утворюються вже типові нормальні еритроцити. Тобто є первинні еритроцити, мегалоцити, і є без'ядерні вторинні еритроцити, нормоцити, які мають форму двояко ввігнутого диска, які вже потім у постнатальному гемопоезі складають переважну більшість еритроцитів. Тобто це нормальний для постнатального періоду життя тип еритроцитів. І далі первинні та вторинні еритроцити через кровоносні судини зародка із жовткового міхура мігрують і забезпечують транспорт кисню та вуглекислого газу у тілі зародка. І крім цього, разом із еритроцитами, через кровоносні судини у тіло зародка заселяються гемопоетичні стовбурові клітини. Тобто первинні стовбурові клітини утворюються у жовтковому міхурі, у мезенхімі жовткового міхура, і потім вони мігрують у тіло зародка. І тут вони заселяють різні гемопоетичні органи. Спочатку це печінка, потім решта органів, і потім вони забезпечують гепатотимолієнальний та медулярний періоди антонатального гемопоезу, і потім вже забезпечують постнатальний гемопоез. Тобто ті стовбурові клітини крові,
які забезпечують всі види гемопоезу, первинно утворились у мезенхімі жовткового міхура. І далі переходимо до гепатотимолієнального печінкового періоду гемопоезу. У цей період кровотворення відбувається у печінці, у тимусі, у селезінці та у лімфатичних вузлах. Спочатку заселяється печінка, кровотворні клітини заселяють стромбу печінки, потім починається кровотворення у селезінці, паралельно відбувається кровотворення у лімфатичних вузлах та у тимусі, і вже пізніше заселяється червоний кістковий мозок. Отже, гепатотимолієнальний період гемопоезу починається із печінкового гемопоезу. Печінка формується на 3-4 тижні ембріогенезу, а кровотворення в печінці починається із 4 тижня. Із 5 тижня печінка стає центром гемопоезу, який досягає тут максимуму на 2 місяці і завершується до народження. Тут ми бачимо ембріональну печінку – це гепатоцити, що формуються і формують палочки печінки, формується часточка печінки, і між ними у стромі розташовані різні гемопоетичні клітини. На цьому етапі гемопоезу кровотворення відбувається екстраваскулярно, поза судинами. Якщо на попередньому етапі гемопоезу кровотворення відбувалось інтраваскулярно всередині судин, то тут же кровотворні клітини розташовані поза судинами, а в судинах розташовані лише зрілі формені елементи крові. У печінці відбуваються усі типи гемопоезу, тобто відбувається еритропоез, гранулопоез, утворення гранулоцитів та мегакаріопоез, утворення мегакаріоцитів, і з них утворюються вже тромбоцити. Тут ми бачимо гепатоцити печінки, і між ними розташовані різні типи гемопоетичних клітин, що забезпечують кровотворення. Тут ми бачимо мітотичні фігури, і утворюються усі типи формених елементів крові. Це гістологічні препарати печінки, це ембріональна печінка, це гепатоцити, ембріональні гепатоцити, що утворюють первинні балочки, і поруч із ними розташовані різні гемопоетичні клітини, що забезпечують усі типи кровотворення. Це печінковий гемопоез. Крім того, паралельно відбувається гемопоез у тимусі. Тимус формується наприкінці 1 місяця ембріогенезу, а кровотворення в тимусі починається із 7-8 тижня ембріогенезу. Гемопоетичні клітини заселяють стром тимуса, і тут відбувається кровотворення, переважно лімфопоез. І потім у постнатальному періоді частково відбувається лімфопоез у тимусі. Попередники Т-лімфоцитів мігрують із червоного кісткового мозку у тимус і там продовжують свій розвиток. Також паралельно відбувається гемопоез у селезінці. Селезінка формується наприкінці 1 місяця ембріогенезу, а кровотворення в селезінці починається із 12 тижня. І також відбувається гемопоез у лімфовузлах. Лімфатичні вузли формуються на 7-8 тижні ембріогенезу, а кровотворення починається із 16 тижня. І потім, починаючи із 12 тижня, починається кістково-мозковий або медулярний період антенатального гемопоезу. Він забезпечується червоним кістковим мозком. І потім цей період продовжується після народження. Він переходить у постнатальний гемопоез, тобто червоний кістковий мозок продовжує функціонувати після народження. А решта органів – печінка, тимус, селезінка та лімфатичні вузли – завершують гемопоез і потім виконують вже свої власні функції. Отже, починається кістково-мозковий гемопоез. Кістковий мозок формується на 2 місяці ембріогенезу, а кровотворення в червоному кістковому мозку починається із 12 тижня і триває після народження. Тут ми бачимо гепатотимолієнальний період гемопоезу, і потім починається кістково-мозковий період гемопоезу. Заселяється червоний кістковий мозок, і потім він продовжує функціонувати і після народження починається постнатальний період гемопоезу. Тобто ми бачимо, що після народження лише червоний кістковий мозок є гемопоетичним органом. Одразу після народження червоний кістковий мозок знаходиться у переважній більшості кісток. Однак після народження червоний кістковий мозок поступово заміщується жовтим кістковим мозком, і лише в деяких кістках знаходиться червоний кістковий мозок. І тут ми бачимо скелет дитини і скелет дорослої людини. Червоним кольором позначені ті місця кісток, де активно відбувається гемопоез, тобто це ті місця кісток, які заповнені червоним кістковим мозком. І тут ми бачимо, що скелет дитини він менш масивний, тобто для того, щоб забезпечити утворення формених елементів крові, більша частина кісток задіяні у постнатальний гемопоез. І потім поступово із віком більшість кісток заповнюється жовтим кістковим мозком і лише деякі ділянки забезпечують постнатальний гемопоез. І переходимо до будови червоного кісткового мозку. Червоний кістковий мозок є центральним органом імунної системи.
У ньому відбувається утворення усіх клітин імунної системи та формених елементів крові та їх антиген-незалежне диференціювання. Найактивніше у постнатальному періоді відбувається гемопоез у груднині, у хребцях, у крилах клубових кісток. Отже, кістково-мозкові порожнини трубчастих кісток, а також проміжки між балочками губчастих кісток заповнені червоним кістковим мозком. Тут ми бачимо кістку, кістково-мозкову порожнину і губчасту кістку. Це губчаста кісткова тканина. І в оцих просторах розташований червоний кістковий мозок. У червоному кістковому мозку розташовані гемопоетичні клітини на різних стадіях розвитку. Це клітини-попередниці усіх формених елементів крові. Тут ми бачимо малюнок кістологічного препарату. Це кісткові балочки. І між ними розташовані різноманітні гемопоетичні клітини. Із різних гемопоетичних клітин червоного кісткового мозку утворюються дозріваючі клітини, а також зрілі формені елементи крові. Тут розташовані судини, що забезпечують циркуляцію крові, і у ці судини, це капіляри синусоїдного типу, виселяються уже дозрівші формені елементи крові. Тут ми бачимо судину, і у неї мігрують зрілі формені елементи крові. І далі ці формені елементи із кісткового мозку судинами, що кров постачають кістку, розносяться по всьому організму. Вони циркулюють у судинах. Тут є пронизні артерії та вени, що забезпечують циркуляцію цих формених елементів та надходження формених елементів у системний кровотік. Далі ці клітини потрапляють у різні органи та тканини. Наприклад, це сполучна тканина. І тут розташовані також судини. Вони добре кров постачають в сполучну тканину. Сюди надходять різні формені елементи крові. Але на цьому не завершується життєвий цикл формених елементів. Лейкоцити виселяються із судин у сполучну тканину. І саме у сполучній тканині вони виконують свої функції. Тобто вони виселяються у сполучну тканину, тут змінюють свою форму, остаточно дозрівають і виконують свої функції. Тобто клітини та формені елементи крові, загальна система крові, має три стадії існування. Перша – це червоний кістковий мозок, це гемопоетична частина. Далі – транспортна частина, це формені елементи крові. І третя – це клітини сполучної тканини. Тобто у червоному кістковому мозку ці клітини розмножуються, діляться, дозрівають, ростуть. Із них утворюються їх похідні, деякі формені елементи, і потім зрілі формені елементи потрапляють у судини. Це наступна фаза розвитку. Тобто, за аналогією, це можна сказати, що червоний кістковий мозок – це дім. Тут клітини народжуються, дозрівають, навчаються і потім потрапляють у кровоносне русло, це транспортна система, так вони потрапляють на роботу. А працюють, наприклад, лейкоцити у сполучній тканині, це третя стадія розвитку. Тут вони працюють і виконують свої функції. А еритроцити, на відміну від лейкоцитів, у сполучну тканину не виселяються, бо вони працюють у судинах. Це працівники транспортної системи. Тромбоцити також не виселяються у сполучну тканину, бо вони також працюють у транспорті, у транспортній системі. Вони є працівниками такої собі служби надзвичайних ситуацій, бо вони забезпечують зупинку кровотечі при пошкодженні кровоносної судини. Це червоний кістковий мозок. Так він виглядає у кістці. Червоний кістковий мозок розташований у проміжках між балочками губчастої кістки. І ці кісткові балочки формують строму-строми. Тобто вони забезпечують опору, вони забезпечують місце для існування червоного кісткового мозку. Червоний кістковий мозок також має строму. Це ретикулярні клітини, це ретикулярна тканина, що забезпечує підтримку кровотворних клітин та їх трофіку. А також тут розташовані жирові клітини. Жирові клітини разом із ретикулярними клітинами забезпечують підтримку, трофіку та забезпечують створення мікрооточення для гемопоетичних клітин. І також тут можуть бути розташовані допоміжні клітини або клітини-няньки. Це макрофаги, що утворились із моноцитів крові, які забезпечують гемопоез та вони синтезують певні фактори гемопоезу, що регулюють дозрівання різних формених елементів крові. Тут ми бачимо кісткові балочки,
і між ними розташований червоний кістковий мозок. Тут розташовані різноманітні гемопоетичні клітини і також між ними розташовані кровоносні судини. Це ретикулярна тканина, яка складається із ретикулярних клітин, вони мають довгі відростки, і між ними розташовані, у проміжках між ними розташовані різні гемопоетичні клітини. Тобто ретикулярні клітини забезпечують мікрооточення для дозріваючих гемопоетичних клітин, забезпечують їх трофіку, бо вони їм передають поживні речовини, та вони також забезпечують регуляцію гемопоезу. Це різні гемопоетичні клітини, це кісткова паличка і кровоносні судини. Це також червоний кістковий мозок, кровоносна судина і різні гемопоетичні клітини, у тому числі мегакаріоцит – найбільша клітина червоного кісткового мозку. Це також червоний кістковий мозок на великому збільшенні. Це мегакаріоцит – найбільша клітина і різні гемопоетичні клітини. Для дослідження червоного кісткового мозку найчастіше використовують мазки після пункції, а інколи зрізи – це гістологічні препарати. А для забарвлення препаратів червоного кісткового мозку використовують ті ж методи забарвлення, що й для забарвлення мазків крові. Це забарвлення за Романовським та забарвлення за допомогою гемотоксиліну та еозину. Вони досить подібні. Тут використовуються два основні типи барвників. Це оксифільні або еозинофільні барвники, що забарвлюють лужні структури у червоний колір, та лужні барвники, що мають синій або фіолетовий колір, і вони забарвлюють кислі структури. Наприклад, ДНК та РНК, що містяться у ядрах клітин, забарвлюються у синій або фіолетовий колір. Забарвлення за Романовським та забарвлення гематоксиліном та еозином візуально подібні, однак при забарвленні за Романовським еритроцити червоніші, а тут вони більш рожеві, а ядра тут синіші або блакитніша цитоплазма, ніж при забарвленні гемотоксиліном та еозином. Тут переважають фіолетово-рожеві відтінки. Отже, це забарвлення за Романовським, а це забарвлення гемотоксиліном та еозином. Поступово протягом життя червоний кістковий мозок замінюється жовтим кістковим мозком. Що відбувається? Ці кровотворні клітини переважно заселяють деякі ділянки червоного кісткового мозку, а в решті ділянок розмножуються адипоцити – жирові клітини, які заміщують кровотворні клітини. І таким чином утворюється жовтий кістковий мозок. Тут ми бачимо гістологічний препарат червоного кісткового мозку на малому збільшенні. Це кісткові балочки, і між ними розташований червоний кістковий мозок. Ці фіолетові цяточки – це гемопоетичні клітини, і між ними ці отвори, здавалося б, це адипоцити, це жирові клітини. І потім, під час перетворення червоного кісткового мозку на жовтий, адипоцити розмножуються, а гемопоетичні клітини виселяються. Тут також ми бачимо кісткові трабекули, і між ними розташовані жирові клітини, численні жирові клітини. Тут також ми можемо порівняти червоний і жовтий кістковий мозок. Тут переважають жирові клітини. Це кісткова балочка, тут також балочка, але тут розташовані численні гемопоетичні клітини, а тут лише жирові. Це червоний, а це жовтий кістковий мозок. Тут також ми бачимо червоний і жовтий кістковий мозок. Яка біологічна роль жовтого кісткового мозку? По-перше, тієї кількості кісток, які заповнені червоним кістковим мозком, у дорослому віці більш ніж достатньо для створення нормальної кількості формених елементів крові. А жовтий кістковий мозок у цих випадках є резервною частиною. У тих випадках, коли необхідно утворення більшої кількості форманих елементів, наприклад, у періоді відновлення після кровотечі, гемопоетичні клітини заселяють жовтий кістковий мозок, цю резервну частину кісткового мозку, і він перетворюється знову на червоний кістковий мозок. Тобто мікрооточення тут є, сюди заселяються лише гемопоетичні клітини. І потім, коли кількість формених елементів відновлено, ці гемопоетичні клітини знову виселяються у червоний кістковий мозок, і цей кістковий мозок стає жовтим. І отже, повертаємось до червоного кісткового мозку. Тут розташовані ретикулярні клітини, різні гемопоетичні клітини, жирові клітини, і також тут розташовані синусоїдні капіляри, у які виселяються різні гемопоетичні клітини. Структурно-функціональною одиницею червоного кісткового мозку є осередок кровотворення або кровотворний острівець. Це скупчення гемопоетичних клітин одного ростка кровотворення. Тобто це велика родина гемопоетичних клітин, які забезпечують утворення одного типу форманих елементів крові. Тут ми бачимо кровотворні острівці. Найчастіше всередині кровотворного острівця розташований макрофаг. Це спеціалізований макрофаг
або клітина нянька, такі клітини особливо характерні для еритропластичних острівців, що забезпечують утворення еритроцитів, ця клітина регулює гемопоез, і ця клітина передає і синтезує різні регуляторні гемопоетичні фактори і передає поживні речовини, а також забезпечує передачу заліза до еритроцитів. Це макрофаг, а також його ще називають клітина нянька. Ці макрофаги та інші клітини, клітини строми червоного кісткового мозку, а також інші органи, синтезують різні регуляторні фактори гемопоезу. Це інтерлейкіни 1-7 з 1 по 7, що синтезуються переважно макрофагами, лімфоцитами, клітинами строми червоного кісткового мозку, що знаходяться у самому кістковому мозку. До цих регуляторних факторів гемопоезу належать колонія стимулюючі фактори росту, це макрофаги, лімфоцити, фібробласти, ендотеліоцити, що синтезують ці фактори. Вони переважно контролюють утворення клітин третього класу кровотворення. Про це далі. Еритропоез контролюється еритропоетином, що синтезується переважно нирками, і деяка частина еритропоетину синтезується печінкою. І також синтезується тромбопоетин, що синтезується клітинами печінки. Тромбопоетин регулює тромбоцитопоез. І далі розглянемо, як утворюються різні клітини та формені елементи крові. Наразі загальноприйнятою є унітарна модель кровотворення. Згідно цієї моделі, усі клітини, усі формені елементи крові утворюються із однієї клітини – це стовбурова клітина крові. Вона, в свою чергу, утворюється із мезенхіми. Тобто унітарна модель – це утворення усіх формених елементів та їх різновидів із однієї клітини-попередниці. Усі кровотворні клітини та формені елементи крові, тобто всі клітини системи крові, розділяються на 6 класів – 6 послідовних стадій дозрівання. Або 6 класів гемопоезу. Це стовбурові клітини, напівстовбурові, уніпотентні клітини, бласти, дозріваючі клітини та зрілі формені елементи крові. Про це більш детально далі. Отже, як відбувається перетворення різних гемопоетичних клітин та їх перехід із різних класів? Тут ми бачимо клітину-попередницю, наприклад, це стовбурова клітина крові. Вона метатично розділяється на дві дочірні клітини. Утворюються дві аналогічні клітини. Потім одна із клітин переходить у наступний клас, вона диференціюється, а інша клітина, дочірня клітина, залишається у цьому класі. І таким чином вона заміщує свою материнську клітину, клітину, із якої вона утворилася. Далі ця клітина знову розділяється на дві клітини, дві дочірні клітини, це мітотичний поділ, і знову одна із цих клітин йде наступний клас кровотворення, а інша залишається у цьому класі кровотворення, заміщує свою материнську клітину. Далі, у наступному класі дочірня клітина так само розділяється на дві власні дочірні клітини, це мітотичний поділ. Одна із цих клітин йде в наступний клас, диференціюється, а інша залишається у попередньому класі. Далі ця клітина у третьому класі знову розділяється на дві дочірні клітини. Одна із цих клітин йде в четвертий клас, інша залишається тут. І таким чином забезпечується самопідтримка усіх клітин, усіх класів кровотворення. Тобто ці клітини не зникають, завжди залишається і стовбурова клітина крові, і напівстовбурові, і решта кровотворних клітин. Таким чином одна клітина розділяється на дві, одна дочірня клітина не диференціюється, а заміщує материнську, інша диференціюється і переходить у наступний клас кровотворення. Крім цього, у процесі кровотворення значну роль відіграють такі процеси, такі явища, як детермінація, комітування та диференціювання. Що це таке? Детермінація – це визначення подальшого шляху розвитку за рахунок блокування певних частин геному. Усі клітини нашого організму мають однаковий геном, за виключенням статевих клітин. Але в різних клітинах функціонують різні частини геному. Наприклад, клітини шкіри мають ген, що відповідає за синтез інсуліну, але вони цей інсулін не синтезують. У них цей ген деактивовано. Тобто відбувається детермінація різних клітин, блокується частина геному. Є одна клітина, і з нею утворюються різні дочірні клітини. На даному етапі ці всі клітини виглядають однаково, але в них заблоковано різні частини геному. І з цієї клітини утвориться еритроцит, і з цієї – лейкоцит,
А із цієї клітини утвориться мегакаріоцит, із якого у свою чергу утворяться тромбоцити. Тобто ці всі клітини на даному етапі виглядають однаково, але в них вже заблоковані певні частини геному. Вони вже мають свій план розвитку, подальшого розвитку. Це має назву детермінація. Поясню цей процес за аналогією із професійною підготовкою та професійною освітою. Наприклад, ви готуєтесь до ЗНО. До цього ви в школі вивчали всі предмети. Але ви вже обрали той вуз, якому ви будете навчатися, і ви вивчаєте лише ті предмети, які вам потрібні. А решта предметів, решта частин геному у вас заблоковані. Тобто ви вже не вивчаєте інші предмети, якщо ви визначились із тим, яким буде ваш подальший шлях розвитку. Це детермінація. Блокується певна частина геному. Залишаються активними лише ті частини геному, що потрібні у подальшому для формування певної кінцевої форми клітин. Наступний процес – це комітування. Це поступове обмеження можливих шляхів розвитку клітин. Тобто ця клітина – попередниця еритропоезу, і з неї утвориться еритроцит, однак із неї вже не утвориться лейкоцит. Це комітування, це обмеження шляхів розвитку. Наприклад, ви вступили до медичного, і ви вже не будете, якщо не вступите до іншого вузу, ви вже не будете, наприклад, економістом. Тобто у вас є вибір лише серед медичних спеціальностей. Далі ви обрали медичний факультет, і ви вже не будете стоматологом, ви вже обираєте серед спеціальностей медичного факультету. І навпаки, студенти стоматологічного факультету мають обмежений набір варіантів їхнього професійного розвитку. Тобто це поступове обмеження можливих шляхів розвитку клітин. Поступово звужується і звужується вибір, звужується кількість можливих варіантів і шляхів розвитку цієї клітини. І наступний процес – це диференціювання. Це зміна будови клітин в результаті їх функціональної спеціалізації, що обумовлені активністю їх генетичного апарату. Наприклад, ось клітина, в ній вже відбулася детермінація, тобто заблоковані певні частини геному. І далі, відповідно до цієї програми, до цього геному, в ній відбуваються певні зміни. Вона змінює свою форму, свою будову, і в результаті утворюється певна клітина. І ця будова клітини відповідає її функціям, тобто змінюється будова клітини відповідно до функції цієї клітини. Тобто, наприклад, під час вашого професійного розвитку ви здобуваєте знання та навички, що відповідають вашій спеціальності. Таким чином, паралельно відбувається комітування, детермінація та диференціювання. Детермінація блокує певні частини геному, що визначають програму подальшого розвитку. Відповідно до цієї програми відбувається диференціювання, зміна будови клітини відповідно до її функцій. Та відбувається комітування, обмежуються варіанти розвитку цієї клітини. І отже, повертаємось до класів кровотворення. Перший клас кровотворення – це стовбурові клітини. Стовбурові клітини крові, у свою чергу, утворились із мезенхімальних клітин. І дочірні клітини стовбурових клітин крові після поділу переходять у наступний клас, у другий клас гемопоезу. І тут вони мають два шляхи розвитку. Утворюються напівстовбурові клітини – це клітини-попередниці. На даному етапі весь гемопоез розділяється на два ростки – це мієлопоез та лімфопоез. І таким чином утворюються дві напівстовбурові клітини – це клітина-попередниця мієлопоезу та клітина-попередниця лімфопоезу. Мієлопоез включає утворення моноцитів, усіх гранулоцитів, базофілів, еозинофілів та нейтрофілів, еритроцитів та тромбоцитів. І окремою гілкою гемопоезу є лімфопоез. Окрему клітину-попередницю мають лімфоцити. Тобто на даному етапі весь гемопоез розділяється на мієло- та лімфопоез. І далі із напівстовбурових клітин, із клітин-попередниць мієло- та лімфопоезу утворюються уніпотентні клітини. Це третій клас кровотворення. Ми знаємо, що існує велика кількість формених елементів. Це еритроцити, тромбоцити та різні лейкоцити, моноцити, гранулоцити та лімфоцити. І от кожна із цих клітин має свою попередницю у третьому класі. Тобто напівстовбурова клітина, переходячи у третій клас, диференціюється за одним із восьми шляхів розвитку. Це клітина-попередниця моноцитів, базофілів, еозинофілів, нейтрофілів, еритроцитів, тромбоцитів, Т-лімфоцитів або Б-лімфоцитів. Тобто існує 8 різних уніпотентних клітин. Тобто це клітини-попередниці лише одного ростка кровотворення. Уні – це один.
Ці клітини є чутливими до поетинів. Поетини – це гормоноподібні речовини, що стимулюють гемопоез, певну ланку гемопоезу, певний росток гемопоезу. І ці клітини, вони є чутливими лише до свого типу поетинів. Наприклад, уніпотентна клітина-попередниця еритроцитів чутлива до еритропоетину. Ці клітини також називають колоніоутворюючими одиницями, тому що ці клітини при розмноженні формують колонію із клітин, що відповідають одному ростку кровотворення. Наступний клас – це бласти. Це четвертий клас кровотворення. Із кожної уніпотентної клітини утворюється відповідний бласт. Також є 8 різних бластів. Це монобласт, базофільний мієлобласт, еозинофільний мієлобласт, нейтрофільний мієлобласт, еритробласт, мегакаріобласт, Т і Б лімфобласти. Тобто із кожного бласта у результаті утворюється зрілий формений елемент крові. Бласти є мітотично найактивнішими клітинами червоного кісткового мозку. Це ті клітини, що часто діляться, і саме бласти забезпечують оновлення периферійної крові. А перші три класи, вони діляться дуже рідко. Вони знаходяться у стані спокою, це переважно період G0 клітинного циклу. А саме бласти забезпечують регенерацію крові. І лише після крововтрат можуть активуватись третій, другий і дуже рідко перший класи гемопоезу. Це резервні клітини. Саме бласти забезпечують оновлення клітин крові. І наступний, п'ятий клас – це дозріваючі клітини. В цих клітинах активно починається диференціювання. Тут ми бачимо, що перші чотири класи, вони дуже подібні забудовою. Але тут, в п'ятому класі, дозріваючі клітини починають відрізнятись. Вони набувають морфологічних рис, що характерні лише для цього ростка кровотворення. І потім із дозріваючих клітин утворюються зрілі формені елементи крові. Зрілі формені елементи – це шостий клас кровотворення. Шостий клас виходить у периферійну кров, а перші п'ять класів розташовані у червоному кістковому мозку. Вони виходять у кров лише у виключних випадках. Перші чотири класи кровотворення – це стовбурові клітини, напівстовбурові, уніпотентні клітини та бласти – мають будову, що дуже подібна до лімфоциту крові. Ось ці клітини. Велике ядро, тоненький обідок інтенсивно-базофільної цитоплазми і округла форма. Вони дуже подібні до лімфоцитів крові, однак вони значно більші від лімфоцитів, оскільки відбувається детермінація, тобто блокуються частини геному, і ці частини переходять із стану еохроматину у гетерохроматин, тобто ядро ущільнюється і зменшується. І далі, починаючи із п'ятого класу, дозріваючі клітини починають відрізнятися між собою, і в результаті із них формуються зрілі формені елементи крові. Отже, ми знаємо, що лише зрілі формені елементи крові можуть потрапляти у периферійну кров у нормі, але інколи клітини-попередниці виселяються у периферійну кров. Інколи мутують клітини перших чотирьох класів, вони розмножуються і на певному етапі розвитку виселяються у периферійну кров. Тут ми бачимо клітини-бласти та їх попередниці. Таке захворювання має назву гострий лейкоз. Тобто гострий лейкоз – це пухлинне захворювання крові, це гемобластоз, що формується у результаті неконтрольованого розмноження клітин перших чотирьох класів кровотворення. Це гострий лейкоз. І тут ми бачимо бласти, бачимо зрілі клітини крові, але п'ятого класу кровотворення тут немає, тобто розмножуються перші чотири класи і також наявний шостий клас, але п'ятого класу при гострому лейкозі ми не бачимо. Це гострий лейкоз. Якщо відбувається мутація, надмірне розмноження і виселення клітин п'ятого кровотворного класу у периферійну кров, таке захворювання має назву хронічний лейкоз. Наприклад, тут ми бачимо різні клітини п'ятого класу кровотворення і зрілі формені елементи. Тут ми можемо порівняти хронічний лейкоз і гострий лейкоз. При гострому лейкозі тут знаходяться бласти, четвертий і більш ранні класи кровотворення, а при хронічному лейкозі у кров виселяється п'ятий клас кровотворення. Якщо відбувається мутація клітин із ростка мієлопоезу, це має назву мієлолейкоз. Якщо мутують та розмножуються клітини із ростка лімфопоезу, це має назву лімфолейкоз. Наприклад, це хронічний лімфолейкоз. Це пухлинно змінені клітини попередниці лімфоцитів, а це хронічний мієлоїдний лейкоз, це клітини попередниці різних гранулоцитів. А це гострий лейкоз, ми можемо порівняти, це бласти, клітини перших чотирьох класів. І чим вищим є клас кровотворення, із якого утворились пухлинні клітини, тобто чим менш спеціалізовані клітини, тим гірший перебіг лейкозу.
Для діагностики різних захворювань крові використовується такий аналіз, як мієлограма. Це клінічний аналіз червоного кісткового мозку із визначенням абсолютної та відносної кількості кровотворних клітин. Тобто підраховується різна кількість оцих всіх клітин у їх відсотковому значенні. Найчастіше для мієлограми виконують стернальну пункцію, пунктують груднину і використовують дослідження пунктату червоного кісткового мозку, що знаходиться у груднині. Також використовується трепанобіопсія клубової кістки, але трепанобіопсія найчастіше використовується у якості взяття червоного кісткового мозку у донорів кісткового мозку. Тут ми бачимо, як виглядає червоний кістковий мозок під час трепанобіопсії, це взяття червоного кісткового мозку. Ми можемо оцінити товщину голки, якою набирають червоний кістковий мозок. Потім виконують мазки червоного кісткового мозку, їх забарвлюють за методом Романовського і оцінюють кількість різних кровотворних клітин під мікроскопом. Цей аналіз має назву мієлограма. І далі поговоримо про різні ростки кровотворення. Отже, найчисленнішими форменими елементами крові є еритроцити. Процес утворення еритроцитів має назву еритропоез або еритроцитопоез. Тут ми бачимо еритроцитарний росток кровотворення. Отже, еритропоез починається зі стовбурової клітини крові. Далі, із неї утворюється напівстовбурова клітина, це клітина попередниця мієлопоезу. Далі, із неї утворюється уніпотентна клітина, це третій клас, уніпотентна клітина або колоніоутворююча одиниця еритропоезу. Далі утворюється еритробласт, це четвертий клас кровотворення. І далі утворюються клітини п'ятого класу, дозріваючі клітини, це проеритробласт, базофільний еритробласт, поліхроматофільний еритробласт і оксифільний еритробласт. І потім утворюються зрілі формені елементи крові. Молоді форми – це ретикулоцити, і зрілі – це еритроцити. Перші чотири класи кровотворення, як ми вже знаємо, мають однакову будову. Це лімфоцитоподібні клітини із великим ядром та тонким обідцем цитоплазми. А морфологічні зміни починаються із п'ятого класу кровотворення. І починаються зміни із проеритробластів. У проеритробласті у порівнянні із еритробластом збільшується об'єм цитоплазми, і вона стає інтенсивно базофільною. Тут починається синтез білка. Тут утворюється велика кількість рибосом, на яких синтезується гемоглобін, а саме глобін, і тому така клітина є інтенсивно базофільною. Отже, п'ятий клас еритропоезу починається із проеритробласту. Це клітина округлої форми з великим ядром та із інтенсивно базофільною цитоплазмою. Тут ми бачимо ядро, цитоплазму, різні проеритробласти. Далі із проеритробласту утворюється базофільний еритробласт. У нього ядро ущільнюється, зменшується за рахунок утворення гетерохроматину. А цитоплазма базофільного еритробласту інтенсивно базофільна, оскільки тут відбувається синтез білка, глобіну. Тут є велика кількість рибосом, що містять РНК, і РНК у свою чергу забарвлюється базофільними барвниками у блакитний колір. Тому базофільний еритробласт має таке забарвлення. Тут ми бачимо базофільні еритробласти. Ядро – інтенсивно базофільна цитоплазма. Бо тут відбувається синтез глобіну, попередника гемоглобіну. Далі базофільний еритробласт перетворюється на поліхроматофільний еритробласт. У поліхроматофільному еритробласті вже накопичується гемоглобін. Гемоглобін має ацидофільне забарвлення, він має червоне забарвлення. І це червоне забарвлення змішується із базофільним забарвленням цитоплазми. І тому така цитоплазма поліхроматофільного еритробласту має фіолетове забарвлення, оскільки полі – це багато, хрома – це кольори. Цитоплазма забарвлюється і базофільно за рахунок інтенсивного синтезу білка, і оксифільно за рахунок наявності гемоглобіну. Це поліхроматофільний еритробласт. І далі із поліхроматофільного еритробласту утворюється оксифільний або ортохромний еритробласт. Цей еритробласт, його цитоплазма практично повністю заповнена гемоглобіном. Він приблизно такий же за забарвленням, як і еритроцити. Тобто тут вже завершується синтез білка, і гемоглобін практично повністю заміщує цитоплазму оксифільного еритробласту. Тому він є оксифільним, на відміну від базофільного та поліхроматофільного, тому що тут не так інтенсивно утворюється білок. Далі у оксифільному еритробласті відбувається виділення ядра.
Ядро видаляється шляхом екзоцитозу. І оксифільний еритробласт перетворюється на ретикулоцит. Ретикулоцит – це молодий еритроцит, що містить залишки білок синтезуючого апарату. Тут ми бачимо ретикулоцити і включення – це залишки рибосом та гранулярної ендоплазматичної сітки, що виявляються при забарвленні метиленовим синім. І далі ретикулоцит після видалення цих залишків перетворюється на еритроцит. Це класична схема еритропоезу. Але ще є альтернативна схема. Згідно до цієї альтернативної схеми, при видаленні ядра із оксифільного або ортохромного еритробласту утворюється не ретикулоцит, а еритроцит. А якщо ядро виштовхується передчасно, із поліхроматофільного еритробласту утворюється ретикулоцит. Тобто це альтернативний варіант еритропоезу. Ці всі клітини розташовані групами, і вони формують еритропластичні острівці. У центрі еритропластичного острівця розташований макрофаг або клітина-нянька. Навколо нього розташовані дозріваючі еритропоетичні клітини. І макрофаг синтезує різні інтерлейкіни, що контролюють еритропоез, а також отримує із плазми крові залізо і передає це залізо клітинам еритроцитарного ряду, що дозрівають. І таким чином бере участь у синтезі гему складової частини гемоглобіну. Тут ми бачимо центральний макрофаг, різні еритропоетичні клітини. І тут ми бачимо скупчення клітин еритроцитарного ростка, це еритропластичні острівці. Макрофаг забезпечує передачу заліза із плазми крові і засвоєння цього заліза клітинами еритроцитарного ряду. І тут ми бачимо еритропластичний острівець, макрофаг в центрі і навколо нього розташовані гемопоетичні клітини. Клітини-попередниці еритроцитів мають інтенсивну базофільну цитоплазму. Вони є найблакитнішими із всіх клітин червоного кісткового мозку, оскільки в них найінтенсивніше відбувається синтез білка. І тому такі ще скупчення клітин еритроцитарного ряду ще називають блакитна кров, тому що ці клітини мають інтенсивно-блакитне забарвлення. Тут ми бачимо ці клітини-попередниці. В них інтенсивно-блакитна цитоплазма за рахунок дуже високої інтенсивності синтезу гемоглобіну. Це еритропластичний острівець в центрі макрофаг, і навколо нього розташовані різні гемопоетичні клітини еритроцитарного ростка кровотворення. Тут також розташовані поліхроматофільні еритробласти, ортохроматофільні або оксифільні еритробласти і базофільні еритробласти – це клітини-попередниці еритроцитів. Це еритропластичні острівці на різних стадіях розвитку. Зазвичай еритропоез відбувається хвилеподібно – тобто утворюється спочатку багато проеритробластів, потім переважають базофільні еритробласти, потім вони поступово всі перетворюються на поліхроматофільні та на оксифільні еритробласти. І базуючись на цьому, виділяють різні типи еритропластичних острівців за типом і ступенем зрілості клітини, що в них переважають. Наступний тип гемопоезу – це тромбоцитопоез, або мегакаріопоез, або мегакаріоцитопоез. Тромбоцитопоез – це процес утворення тромбоцитів. Але цей процес ще називається мегакаріопоез або мегакаріоцитопоез, оскільки клітина-попередниця тромбоцитів має назву мегакаріоцит. Тромбоцит за своєю суттю є не клітиною, а фрагментом клітини мегакаріоциту. Отже, тромбоцитопоез, ми тут бачимо, також має 6 класів кровотворення. Перший клас кровотворення – це стовбурова клітина крові. Вона є родоначальною клітиною усіх формених елементів. Наступний клас – це напівстовбурова клітина, це клітина-попередниця мієлопоезу. Далі із неї утворюється уніпотентна клітина або колоніоутворююча одиниця мегакаріоцитопоезу. Це третій клас кровотворення. Далі йде мегакаріобласт, це четвертий клас кровотворення. Далі п'ятий клас – це дозріваючі клітини промегакаріоцит та мегакаріоцит. І далі шостий клас – це тромбоцити, зрілі формені елементи крові. Перші чотири класи кровотворних клітин мають типову будову, вони не відрізняються за будовою одна від іншої. І починаючи із п'ятого класу, відбуваються морфологічні зміни. Це зміни у промегакаріоциті та мегакаріоциті. Отже, спочатку утворюються мегакаріобласти. Це клітина із великим ядром та базофільною цитоплазмою. Це досить велика клітина, можемо порівняти із еритроцитами. Далі із мегакаріобласту утворюється промегакаріоцит. Це ще більша клітина, в неї досить велике ядро, відбувається ряд редуплікацій ДНК без поділів у промегакаріоциті і відбувається зростання об'єму цитоплазми. І далі із промегакаріоциту утворюється мегакаріоцит.
Це гігантська клітина із сегментованим гігантським ядром, тому мега – це великий, каріо – це ядро, і формується великий об'єм цитоплазми. Ось мегакаріоцит – сегментоване ядро і дуже великий об'єм цитоплазми. І далі із мегакаріоциту утворюються тромбоцити. Мегакаріоцит має відростки, його цитоплазма фрагментується, від неї відшнуровуються фрагменти і таким чином утворюються тромбоцити. Ось мегакаріоцит – це стінка синусоїду, це капіляр червоного кісткового мозку. Мегакаріоцит просовує свої відростки у щілини в ендотелії, і ці відростки фрагментуються, від них відриваються шматочки і таким чином утворюються тромбоцити. І в результаті утворюються кров'яні пластинки – це фрагменти цитоплазми мегакаріоциту. Тут ми бачимо мегакаріоцит – це найбільша клітина червоного кісткового мозку. Ось ця гігантська клітина. Вони зазвичай розташовані поблизу кровоносних капілярів, оскільки вони просовують свої відростки, які тут фрагментуються. І ось відбувається фрагментація цитоплазми мегакаріоциту і утворюються тромбоцити. Тут ми також бачимо мегакаріоцит, його ядро, широку цитоплазму і фрагментацію цитоплазми із утворенням тромбоцитів. І переходимо до наступних формених елементів крові – це лейкоцити. Процес утворення лейкоцитів має назву лейкоцитопоез або лейкопоез. Серед лейкоцитів розрізняють кілька видів. Це гранулоцити – це клітини, що мають гранули, та агранулоцити. Гранулоцити розділяють на нейтрофіли, базофіли та еозинофіли. Це нейтрофіли, вони мають нейтрофільне забарвлення, еозинофіли, вони мають еозинофільне забарвлення, та базофіли, вони мають гранули синього кольору, це базофільне забарвлення. І агранулоцити розділяють на моноцити та лімфоцити. Моноцити – найбільші клітини крові, та лімфоцити. Лейкоцитопоез частково належить і до мієлопоезу, це утворення моноцитів та гранулоцитів, та до лімфопоезу, це утворення лімфоцитів. Отже, процес утворення моноцитів має назву моноцитопоез або монопоез. Тут ми бачимо моноцитарний росток гемопоезу. Перша клітина моноцитопоезу – це стовбурова клітина крові. Наступна – це напівстовбурова клітина, це клітина-попередниця мієлопоезу. Наступна клітина – це уніпотентна клітина або колонія утворююча одиниця монопоезу. Далі йде монобласт. Це четвертий клас кровотворення, це клас бластів. П'ятий клас – це промоноцит. І шостий клас – це моноцит, це зріла клітина крові. Перші чотири класи мають однакову морфологічну будову. І далі, починаючи з п'ятого класу, відбуваються морфологічні зміни, починаючи із промоноциту. Отже, спочатку утворюються монобласти. Це клітини із великим ядром та із вузьким обідком цитоплазми. Із них утворюються промоноцити, зростає об'єм цитоплазми, але ядро округле або овальне. І далі з промоноцитів утворюються моноцити. У них ядро бобоподібне або підковоподібне. Тут ми бачимо моноцит. І далі моноцити виселяються у сполучну тканину, і там вони перетворюються на макрофаги. І переходимо до гранулоцитопоезу. Це процес утворення гранулоцитів – нейтрофілів, базофілів та еозинофілів. Цей процес відбувається паралельно, тобто три ростка кровотворення мають однакові форми, відрізняються лише гранули. Отже, перший клас кровотворення гранулоцитопоезу – це стовбурова клітина крові. Другий клас – це напівстовбурова клітина, це клітина-попередниця мієлопоезу. Наступний клас – це уніпотентні клітини гранулоцитопоезу. Кожна клітина для кожного ростка кровотворення – базофільного, еозинофільного та нейтрофільного. Четвертий клас – це мієлобласт. Є базофільний, еозинофільний та нейтрофільний мієлобласти. І далі утворюються дозріваючі клітини. Це проміелоцит, мієлоцит, метамієлоцит або юний гранулоцит, паличкоядерний гранулоцит. І потім утворюються зрілі формені елементи крові. Це сегментоядерні гранулоцити – базофільний, еозинофільний та нейтрофільний. Клітини перших чотирьох класів гемопоезу, так само як і клітини інших ростків кровотворення, мають приблизно однакову будову. І зміни починаються із п'ятого класу, починаючи із промієлоциту. Отже, мієлобласт – це типовий бласт із великим ядром
із вузькою цитоплазмою, і в ньому ще немає грану. У проміелоциті ядро також кругле, збільшується об'єм цитоплазми і з'являються первинні азурофільні неспецифічні гранули. Вони характерні для усіх трьох ростків гранулоцитопоезу. Далі із проміелоциту утворюється мієлоцит. У мієлоциті ядро овальне, і тут починають з'являтися специфічні гранули. На етапі мієлоциту нейтрофіли, еозинофіли та базофіли починають відрізнятися один від одного. Далі із мієлоциту утворюється метамієлоцит або юний гранулоцит. У нього ядро бобоподібної форми. Тут також вже є і первинні, і вторинні специфічні гранули. Із метамієлоциту утворюється паличкоядерний гранулоцит. Із бобоподібного ядра утворюється S-подібне ядро. І також є і первинні, і вторинні гранули. І далі ядро сегментується і утворюється сегментоядерний гранулоцит. Оці три форми клітин – метамієлоцит або юний гранулоцит, паличкоядерний та сегментоядерний гранулоцити у нормі можуть потрапляти у периферійну кров. Переважають сегментоядерні гранулоцити, але можуть з'являтися і молодші форми гранулоцитів. І тут ми бачимо гранулоцитопоез, різні форми гранулоцитів. Тут ми бачимо гранулоцитопоез за трьома ростками – еозинофільний, нейтрофільний та базофільний. Отже, спочатку утворюється мієлобласт, однаковий для всіх, потім проміелоцит із неспецифічними первинними гранулами – азурофільними. Потім утворюється мієлоцит, у мієлоциті ядро овальне і з'являються специфічні гранули, що дозволяють відрізнити еозинофільний, нейтрофільний та базофільний ростки. Далі формується метамієлоцит або юний гранулоцит, у ньому ядро вже бобоподібне і також наявні і первинні, і вторинні гранули, паличкоядерний гранулоцит, ядро змінює свою форму, і сегментоядерний гранулоцит. І таким чином формується еозинофільний, нейтрофільний та базофільний ростки гемопоезу. Зазвичай у лейкоцитарній формулі підраховуються юні паличкоядерні та сегментоядерні гранулоцити лише для нейтрофілів, оскільки їх багато, а базофільні та еозинофільні гранулоцити рахуються усі разом. Коли зростає кількість молодих форм гранулоцитів, це має назву зсув лейкоцитарної формули вліво, оскільки традиційно юні форми пишуться зліва, а зрілі – справа. Це свідчить про активацію гемопоезу, оскільки більше молодих форм із червоного кісткового мозку виходить у периферійну кров. Наприклад, це може спостерігатись при запаленні. А якщо збільшується кількість зрілих форм і зменшується кількість молодих форм, це має назву зсув лейкоцитарної формули вправо. Це свідчить про пригнічення гемопоезу, коли мало молодих форм утворюється і мало молодих форм виходить у периферійну кров. Це може спостерігатись, наприклад, при опроміненні, при прийомі різних токсичних препаратів, при інтоксикації унаслідок різних причин. Тому відбувається зсув лейкоцитарної формули вправо. У нормі в периферійній крові знаходяться метамієлоцити або юні гранулоцити, паличкоядерні та сегментоядерні гранулоцити. Інколи у кров, у периферійну кров, можуть потрапляти мієлоцити, проміелоцити або навіть мієлобласти. Це зсув лейкоцитарної формули вліво із залученням більш молодих форм. Таке може спостерігатись при дуже тяжких інфекціях, при дуже тяжкому запаленні. І такий стан має назву лейкемоїдна реакція, оскільки це нагадує лейкоз, але при лейкозі ці клітини є пухлинними. А при лейкемоїдній реакції ці клітини передчасно виходять із червоного кісткового мозку, оскільки необхідно забезпечити імунні реакції. Недозрілі клітини, недозрілі спеціалісти виходять раніше і беруть участь раніше у ліквідації аварії до того, як вони вже дозріють. Отже, така лейкемоїдна реакція, надмірний зсув лейкоцитарної формули вліво, свідчить про тяжкі інфекції або про тяжке запалення. Тут ми бачимо зрілі форми, ті, що виходять у кров, і інколи у кров потрапляють більш ранні форми гранулоцитів. І наступний тип лейкоцитів – це лімфоцити. Утворення лімфоцитів має назву лімфоцитопоез або лімфопоез. Це процес утворення лімфоцитів. Його розділяють на Т-лімфоцитопоез та Б-лімфоцитопоез. Лімфоцитопоез також має 6 класів кровотворення. Лімфоцитопоез або лімфопоез має свою клітину-попередницю, тобто він відокремлюється від мієлопоезу. Перша клітина – це стовбурова клітина крові. Другий клас кровотворення – це напівстовбурова клітина або клітина-попередниця лімфопоезу. Далі утворюються дві уніпотентні клітини. Це уніпотентна клітина колоніоутворююча одиниця Т і Б лімфопоезу. Далі утворюються Т і Б лімфобласти. Далі утворюються
П'ятий клас кровотворення – це дозріваючі клітини Т і Б пролімфоцити. І з них утворюються звільні формені елементи крові – це Т і Б лімфоцити. Перші чотири класи виглядають однаково, так само, як і інші чотири класи інших ростків кровотворення. І починаючи із п'ятого класу, ці клітини дещо змінюються. По-перше, зменшується їх розмір, ущільнюється ядро і трохи зростає об'єм цитоплазми. Отже, утворюється лімфобласт – це четвертий клас кровотворення – дуже тонкий обідок цитоплазми і велике ядро. Далі пролімфоцит, дещо зростає об'єм цитоплазми і дещо ущільнюється ядро. І формується лімфоцит, він зменшується в розмірах, зменшується ядро, ущільнюється ядро і дещо зменшується об'єм цитоплазми. Утворення Т-лімфоцитів починається у червоному кістковому мозку, але починаючи із третього класу кровотворення, ці клітини виселяються у тимус і далі їх утворення відбувається у тимусі. А Б-лімфоцити продовжують свій розвиток у червоному кістковому мозку. Тут ми бачимо червоний кістковий мозок, що забезпечує початок Т-лімфопоезу та повністю Б-лімфопоез, і тимус, у якому відбувається утворення та розмноження Т-лімфоцитів. У процесі лімфоцитопоезу відбувається диференціювання лімфоцитів. Розрізняють антиген-незалежне диференціювання, яке відбувається до контакту із антигеном, що відбувається у центральних органах імунної системи, та антиген-залежне диференціювання після контакту із антигеном відбувається під впливом антигену у периферійних органах імунної системи. Антиген-незалежне диференціювання Т-лімфоцитів відбувається у червоному кістковому мозку та у тимусі, починаючи із третього класу, а Б-лімфоцитів відбувається повністю у червоному кістковому мозку. І антиген-залежне диференціювання – у Т-лімфоцитів відбувається у Т-залежних ділянках периферійних органів імунної системи, а у Б – відповідно у Б-залежних ділянках периферійних органів імунної системи. Тут ми бачимо лімфоїдний вузлик, ці всі фіолетові цяточки – це все лімфоцити, і тут відбувається їх антиген-залежне диференціювання. Це також лімфоїдні вузлики у шлунково-кишковому тракті. Це мигдалик, селезінка і лімфатичний вузол, що є органами периферійної імунної системи. Більш детально про диференціювання лімфоцитів у периферійній імунній системі дивіться у лекції про імунну систему. Для лімфоцитів також характерна реакція бласт-трансформації лімфоцитів. Це процес перетворення зрілих Т та Б лімфоцитів в імунобласти для розмноження та клонування цих клітин. Тут ми бачимо перетворення Т та Б лімфоцитів у лімфобласти. Ці клітини після того, як побували у периферійних органах імунної системи, проконтактували із антигеном, перетворюються у четвертий клас із зрілих клітин у четвертий клас. Тут вони клонують себе, розмножуються знову. І ці вже клоновані клітини потім виселяються знову на периферію. Тобто це реакція бласт-трансформації, вона характерна лише для лімфоцитів. І міграція цих клітин, повернення у центральні органи імунної системи відбувається шляхом хоумінгу. Це забезпечується посткапілярними венулами із високим ендотелієм. Лімфоцити через посткапілярні венули із високим ендотелієм, що знаходяться в органах імунної системи, можуть проникати у кров та рециркулювати. Через судини мозкової речовини тимуса Т-лімфоцити із периферії можуть повертатись у тимус. Тут ми бачимо, як Т-лімфоцит мігрує через стінку судини. Він селективно вибірково прикріплюється у певному місці до цих клітин і проникає у центральний орган імунної системи, де він сам себе клонує. Процес селективного прикріплення лімфоцитів до рецепторів спеціалізованого високого ендотелію судин для повернення їх у імунні органи має назву «хоумінг» від англійського «home» – «дім», тобто це повернення додому. Таким чином ці клітини дізнаються, де їх дім, куди вони можуть мігрувати і де вони можуть клонувати себе, розмножитись, і таким чином відбувається реакція бласт-трансформації. Т і Б лімфоцитопоез мають свої особливості. Б лімфоцитопоез тут ми бачимо на екрані. Це Б лімфобласт, Б пролімфоцит, Б лімфоцит, і потім, після того, як ця клітина мігрує у тканини, Б лімфоцит, він перетворюється на плазматичну клітину. Т лімфоцити мають такі ж стадії розвитку. Це Т лімфобласт, Т пролімфоцит і Т лімфоцит. І потім Т-лімфоцит мігрує у тканини, і там він перетворюється на тканинний Т-лімфоцит. Починаючи із третього класу кровотворення, Т-лімфоцитопоез відбувається у тимусі. У тимусі відбувається процес селекції Т-лімфоцитів. Спочатку незрілі тимоцити розмножуються, на їх мембранах з'являються специфічні рецептори, і клітини остаточно втрачають здатність перетворюватись в інші клітини і вступають в процес бета-селекції.
Під час бета-селекції на тимоцитах формується ПРЕТ-клітинний рецептор, що потрібний для розпізнавання ними інших клітин в імунних реакціях. Клітини, що не мають цього рецептора, гинуть шляхом апоптозу. Тобто клітини, що не здатні взаємодіяти з іншими клітинами, які функціонально неспроможні, вони гинуть. Далі починається позитивна селекція. Клітини, що не здатні взаємодіяти із клітинами кортикального епітелію, це строма тимусу, гинуть шляхом апоптозу. А решта клітин активно діляться, тобто також відбраковуються, гинуть ті клітини, які не здатні взаємодіяти із іншими клітинами. Потім відбувається негативна селекція. Знищуються тимоцити та лімфоцити, що мають рецептори до власних антигенів, аутоагресивні лімфоцити. Таким чином попереджуються аутоімунні реакції. Тобто ті лімфоцити, які мають рецептори до власних антигенів, які можуть пошкодити власні антигени, вони знищуються. Це негативна селекція. І потім відбувається активація, перетворення наївних Т-лімфоцитів в ефекторні клітини. Ця активація відбувається в периферійних органах імунної системи. Отже, система крові має три ланки – це утворення клітин у червоному кістковому мозку, міграція клітин у судини, і потім ці клітини розносяться у різні органи та тканини. Тут ми бачимо різні формані елементи. І потім лейкоцити виселяються у сполучну тканину, де виконують свої остаточні функції. Це третя ланка системи клітин крові. У сполучній тканині моноцити перетворюються на макрофаги, Т-лімфоцити на тканинні лімфоцити, Б-лімфоцити на плазматичні клітини, нейтрофіли на мікрофаги, базофіли споріднені із тучними клітинами, однак вони є паралельними ланками розвитку, і еозинофіли перетворюються на тканинні еозинофіли. Отже, це було відео про гемопоез, про кров та про формані елементи крові є окреме відео, і також є ще відео про імунну систему та про взаємодію клітин у імунних реакціях. Посилання на ці відео шукайте у описі та у коментарях. Дякую за увагу!